Ці букви встановили ще влітку. З того часу інсталяція на Лебединці стала популярним місцем для любителів селфі. Аби і взимку тут було цікаво, міські чиновники вирішили ці літери прикрасити. Літери ми поставили на День міста, біля нього роблять багато фотографій, селфі. І ми тоді ще сказали, що ці літери будуть міняти своє вбрання. Буде зимово-різдвяне вбрання, а також великоднє. А саме літо, воно своїми барвами не потребує ніяких інших прикрас. За допомогою звернулися до художньої школи, яка і розробила ескіз. Так як ми не зовсім володіємо навиками шиття і не маємо таких от матеріалів і інструментів, машинок, то нам допомагало центр дитячої творчості допомагав цьому. Тому це вони виконали, шапочки ці. По нашим розмірам, які ми задали їм, прикрасили їх. Вони є з воду такої досить тривкової тканини, не повинні псуватися, мені здається, витримувати цю нагрузку атмосферну. Єдине прохання, щоб вони, звісно, були. Самі сніжинки, які прикрасили, ну це каракал наклеєний, все трошки імітоване 3D, тобто ми дали падаючі тіні для того, щоб створити ефект об'єму. Шапочки та сніжинки прикрашатимуть інсталяцію на Лебединці до кінця новорічно-різдвяних свят. Виглядає цікаво. Додає новорічного настрою і взагалі подобається, що ми любимо Рівне, я люблю Рівне і ми любимо, і тим більше новорічні прикраси. Стараємось чимось наше місто підтримувати, якимось для інших людей показувати, що в нашому місті є якісь, роблять щось нове. Цікаво оформлено, ну, мені подобається. Так, гарно. А тобі подобається? А ти хотіла піти там сфотографуватись? Да. Галина Баранчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».